Добрий день. Добрий день. Моє прізвище Черня, я Доменика. Так, бачу ваш запис. Олег Петрович вже чекає. Дякую. Дихай. Дихай, глибоко дихай. А тепер тужся. Тужся. Давай ще. Давай, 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 давай. Молодець. Вітаю, у вас дівчинка. Приводимо маму з немовляну палату, я взяв та контрольну ОЗД, якщо все в нормі, випишемо. З грудним вигодовуванням допоможеш? Так, звичайно, я все поясню та покажу, або колеги допоможуть. Тебе щось болить? Голова, вже третій день. Таблетки не допомагають, болить постійно. Може, це від спеки, не знаю. Треба перевірити кров. Здай на аналіз і тиск теж варто перевірити. Добре, попрошу Вікторію Павлівну допомогти. Робимо контрольні аналізи, дивимось. Якщо без сюрпризів, відразу на підсадку. Добре, я готова. Дарино, бери кров і сечу, всі стандартні аналізи перед підсадкою. Як тільки будуть результати, відразу до мене, добре? Добре, ходімо зі мною. Руки, ноги крутить вдень і вночі. Наче ж не холод, спека, а воно болить. Діти кажуть, їдь на термальний курорт у Закарпатті. Але куди ж я поїду, робота? Марія Антонівна, я все розумію. Але я не можу дати вам знеболювальне. Без припису лікаря не можна. Тим більше, якщо це хронічне, як у вас. Хронічне. Ревматизм, артрит. Хоча б зняти біль, хоч щось. До терапевта вихідний свій виберусь. Хай щось пропише. Так воно, напевно, у вас не просто так болить, а якесь запалення є. А його знеболювальним не зняти. Може, лікар щось гормональне випише. Ось так бути спокійно, спостерігати, як я звертаю. Вікторія Павлівна, візьміть у мене кровний аналіз, будь ласка, і допоможіть тиск поміряти. Мігрень мучить вже третій день. Гончар порадив перевіритися. Звичайно, ходімо. Вікторія Павлівна, ось Валі, ви відразу готові допомогти, а мені ні. По-перше, Гончар дав чітку вказівку. Угу. По-друге, я не видаю Валі ліків, просто допомагаю. Дарина, ми не будемо заважати. Я кров у Валі візьму. Звісно, ні, Вікторія Павлівна, а що трапилось? Та голова розколюється вже третій день, таблетки не допомагають. Мігрень? А часто у вас це? Бабуся часто скаржилась на мігрень, але, чесно кажучи, я думала, що це більше для привернення уваги. Болить голова, випий таблетку чи відпочинь, і все. Зараз не можу. Такий спазм всередині, і в голові, і в тілі, напруження, яке не проходить. Ви поки тут почекайте, а коли будуть результати аналізів, я відведу вас до Олега Петровича. Дякую. Віднесу в лабораторію. Валя, ти поки приляж на пару хвилин, може полегшує. Ви знаєте, у мене хронічні болі, неврологія. А стандартне знеболення не допомагає, а ось це справді діє. Цукерки? Я з'їдаю 1-2 цукерки і воно мені допомагає. 1-2 цукерки і може пройти голова? Ну, така кількість точно не зашкодить. Головне, не з'їсти надто багато зараз. Дякую, я спробую. Блокпост тут, а також тут. Тут щось замасковано і охороняється.
багато техніки і особового складу. У нас була підозра, що там щось є, але чітких даних не було. Залізничний міст. Без охорони. Можна пройти ось тут. Ти на що у розвідці служила, а не бойовим медиком? Коли вирушаєте? Скоро. Готуйся. Коли повернемось, відразу додому. Астрового вже звістку відправили. Тебе буду чекати. Сніжану теж треба забрати. Я знаю, що вихід з цивільними – це підвищений ризик. Ще й жінка з немовлятами, але… А вона точно не дійде? Вона мені життя врятувала. Якщо ти мені впевнена, обговоримо. Поки нічого не обіцяю. Оленка, там твоя допомога потрібна. Добрий день. Я лікар. Який у вас тиждень? Точно не знаю. Але вже 9-й місяць приблизно. На обліку десь стоїте? УЗД робили? У нас тут зараз ні лікарів, ні лікарень. Я б вдома народила. Але страшно. Сильно болить. Дитина перша? Ага. Потрібно якесь тихе, спокійне місце. Гаряча вода з милом, щоб помити руки. Чисте простирадло і щось, у що можна загорнути дитину. І антисептик. Спирт підійде? Підійде. Заспокойтесь. Зараз народимо, все буде добре. Молодець, молодець. Зажими. Дівчинка. Лоночка. Яка маленька. Моє сонечко. Дай пальчик. Ай, кричи, кричи, молодець. Дякую, дякую вам. Ой, кажи, дякую. Сонечко моє, таке малесенько. Хлопці дали добро. Підемо разом, коли вони закінчать свої справи. І вони заберуть. І тебе, і дітей, і мене разом підемо. Чого? Все ж добре. Мій дім, де поховані дідусь, бабуся, де мама з ними лежить. Не знаю, чи повернусь туди хоч колись. Сніжан, ти можеш повернутися навіть зараз. Зойка і Толька тебе приймуть. Ні. Краще невідомість, ніж життя в окупації. Послухай, для нас головне звідси вийти. Скоро наші завершать свою місію і будуть повертатися. Розвідка каже, що вони планують забрати з собою руду. Вона їм дуже допомогла, дала цінну інформацію. Олена неймовірна. Навіть в тилу ворога знаходить спосіб допомагати нашим. Дуже хочеться вірити, що ви скоро побачитесь і обійметесь знову. А ти як? Щось чути від Лілі? Вона зараз з Володою за кордоном, він там проходить реабілітацію. У них все добре. Ну, а наші стосунки не повернути. Я розумом це розумію, а на душі важко. Значить, твоя половинка ще… Десь чекає на тебе. Всі ці казки про половинок точно не для мене. Тема стосунків закрита. Не складається в мене з почуттями. Час покаже. Ну, бувай. Дякую, що набрав. Бувай, бувай. Там вагітна приїхала народжувати. А, вже є перейми? Активні? Каже, що вдома були вже активні. Але зараз пологова діяльність слабка. Майже зупинилась. А і води вже відійшли. Подивися. Думаю, треба стимулювати. Добре, пішли. Михайло Іванович? Там до вас прийшли.
Таня! Це так сюрприз. Вибач, що не позвонив. Вирішили тебе здивувати. Здивували. Ходімо до мене в кабінет. Ми ж позавчора зізвонювалися. Чому ж ви не сказали, що ви їдете? Та бо я ще не знав, що поїду. Виникло термінове відрядження до Києва, а Таня вмовила взяти її з собою. Таня, ну ти хоч могла вже з дороги написати, що ви їдете? Ти б тоді сказав, що у Києві небезпечно, і почав переконувати дідуся Петра, щоб я залишилася у Польщі, а мені хотілося додому. Я за кілька днів повертаюся назад. Таню, якщо захочеш зі мною, їдемо разом. Погостюю ще у Остап. Дякую, я подумаю, а поки побуду з татом. Але у мене сьогодні повна зміна, ще не ще чергування. Я побуду з тобою на роботі, обіцяю, що не буду заважати. Розкриття невелике, менше, ніж на два пальці. А що це означає? Це означає, що стрімких пологів не буде. Ну, поки не хоче ваш організм народжувати. Та ні, хоче. Тома так живіт крутило, та ще й води відійшли. Пощастило, що сусід у район їхав, погодився підвести. Мені треба сьогодні народити, а завтра додому. Якби води не відійшли, ми могли б чекати хоч 3 дні, поки не відновляться перейми. А без навколоплідних вод час до початку пологів обмежений. То що, введемо стимуляцію? Так, ми зараз вас простимулюємо, щоб трішки пришвидшити процес. Ми поставимо вам крапельницю, додамо стимулюючий препарат. Він потихеньку почне діяти, і коли збільшиться розкриття, ми будемо народжувати. Згода? Я зараз в операційну, буду там зайнятий години півтори-дві точно. Я вам поставила введення на мінімум, а поки продовжу прийом пацієнту. Головне, слідкуй за станом вагітної. Якщо розширення збільшиться на 4 пальці, клич мене, будемо народжувати. Алло? Я у лікарні. Ні, не в обласній. Тут у районі. У мобільному госпіталі тепер є гінекологія. Ні, все нормально, не хвилюйся. Я вже народжую. Завтра побачимось. Дуже чекаю тебе вдома. Цілую. І я тебе люблю. Ти прокинувся. Виспався? Ти голодний? Зараз підемо на двір, там поїмо. Так? Можемо їхати на підсадку. Олег Петрович вже чекає у мені поліційний. Ага, добре, я тільки телефон візьму. Я чекаю дуже важливий дзвінок. Ну, зараз секунду. Та де ж мука?
А де він? А, є. Все. Таня, ти так виросла, давно не бачилась. Ти давно приїхала? Сьогодні. Ось буду з татом на роботі. А? Валь, я ще не бачу результати, аналізи ще не готові. Як ти себе почуваєш? Все пройшло, голова більше не болить. Одна пацієнтка порадила мені цукерки, якими вона сама лікується, і вони мені допомогли. Цукерки? Так, такі, як желені ведмедики. Це навіть і не ліка, але мені справді допомогло. Шалені ведмедики? Я їх люблю. Я не знала, що нами ще і лікують. Ось буде готовий результат аналізу крові, тоді можна буде призначити лікування. А ведмедики – це не медицина. Так просто. Поговорити. Йшли. О, привіт. Оксана, знайомся. Це моя донька. Таня, це Оксана Васильівна, моя колега. Дуже приємно. Ти сьогодні з татом на роботі? Ми з дідусем Петром зробили татові сюрприз. А у мене важлива зустріч щодо відкриття відділення трансфузіології. Можна я на цей час залишу Таню у тебе? Так, добре, без проблем. Я після зустрічі відразу заберу. Добре, домовились. Таню, ти любиш малювати? Якщо кольорові олівці є. А маркери підійдуть? Підійдуть. Все, дякую. Так, ось тут. Ось так, тобі буде зручно? Михайло Іванович, порадьте мені щось від болю, руки-ноги крутить. А Вікторія Павлівна таблетки не дає. Каже, не можна без лікаря. Марія Антонівна, я зараз на нараду до Богдана Петровича, звільнюсь, поговоримо, добре? Але вам з такою проблемою краще до ревматолога. А де ще візьму цього ревматолога? Якщо я постійно на роботі. А тут у нас одні гінекологи. Токі-токі-токі-токі. У нас до праці добрі руки. Ну, Богданчик, може ще трішки? Будеш? Вже наївся? Добре. Токі-токі-токі-токі. Микола, привіт. Люда. У тебе все нормально? Ти не приходиш на роботу, не дзвониш. Що сталося? Та нічого не сталося. Просто почуваюся не дуже добре. Я не люблю недомовки. Скажу прямо, я бачив Сердюка у ресторані, де ми з тобою вечеряли. Ти тоді швидко поїхала і все. Відтоді зникла. Не хочеш мене бачити, то приходь на роботу у ті дні, коли я не в офісі. Ти все неправильно зрозумів. Сердюк тут точно ні до чого. Буду в офісі і поговоримо, гаразд? Домовились. Валя, тобі вже краще? Так, голову відпустило. Таке щастя після трудних постійного болю. А що ти за таблетку випила? Порадь, бо я вже не можу, у мене все болить. Мені пацієнтка порадила цукерки, сказала, що сама їх вживає. Я з'їла дві штучки і справді відлягло. Не знаю, чи це плацебо, чи справді діє цукерок, але мігрень пройшла. А де ця пацієнтка? Може, вона мені дасть ті цукерки? Їй Мельник підсадку має робити сьогодні, так що вона має бути десь тут, у лікарні. Прізвище Черняк. Ці цукерки, як желені ведмедики, тільки упаковка трохи інша.
Гарний малюнок. Це я, це тато, це Остап, а це Олена. Ми жили разом, а тепер Олена воює. Вона давно не пише, навіть Остапу не пише. Я часом вночі прокидаюся, не можу заснути. Думаю про Олену, хвилюю. Оксана Васильовна, ви можете оглянути пацієнтку? Вагітність 32-й тиждень, живіт болить. Михайло Іванович зараз зайнятий, а ви якраз чергуєте за графіком. Так, звичайно. Таню, я скоро повернусь. А ти побудь тут, добре? Нікуди не йти. Чесно? Я скоро. Коли ми зібрались для обговорення створення повноцінного відділення трансфузіології у нашому центрі? Ну, перший крок вже зроблений. Маємо кабінет прийому донорської крові. Треба рухатися далі. Ми, як партнери, гарантуємо вам вільний доступ до новітніх технологій, щоб уникати ускладнень, пов'язаних з переливанням крові. Так, це важливо. Важливо також створити умови, щоб майбутня пацієнтка могла стати донором для самої себе. Здати кров для власної планової операції. Це підвищить почуття безпеки пацієнток і мінімізує наші ризики. Так і перейдемо до обговорення організації роботи відділення. Необхідно підібрати персонал, що пройшов навчання методом заготівлі компонентів крові. Ретромаси, свіжозамороженої плазми. Також важливий навик роботи з новини гелевими мікрометодами для сучасних імуногематологічних досліджень. Ти диви, наче полегшало. Менше болить. Хороші цукерки. З'їм ще. Не казав, що ти приїхала. Тато пішов на нараду, а мене лишив з Оксаною Васильовною. Вона теж кудись пішла. Мені нудно самій, тому я її прийшла до вас. Молодець, заходь. Будеш пиріжки з чаєм? Буду. А це що у вас? Цукерки? Це не прості цукерки, а лікувальні. Допомагають, коли щось хронічно болить. Ну, руки, ноги, голова. Навіть, кажуть, нерви лікує. Нерви – це як? Це коли людині дуже сумно, коли людина хвилюється, переживає, не може з цим впоратись. Зараз я дістану пиріжки з капустою. Вчора спекла. Смачнезні! Вам погано? Боляче. Ніби вселена розриває всередині. Після крапельниці погано стало. А хто вам крапельницю поставив? Лікарка. Брюнетка. Волосся по плечі.
Сказала, що зайде подивитись, але не заходить. Ой! Ой! Там вагітний в палаті кровотеча. Дуже боляче. Каже, стало погано від крапельниці. Санітари! Пацієнтку в операційну, терміново. Що з нею? Думаю, відшарування плаценти. Можливо, це через надмірну стимуляцію. Крапельниця якось швидко закінчилась. А я ставила на мінімум, не розумію. Сама вона вже не народить, тільки оперувати. Зрозуміла. Готую операційну. Таню, я вже повернулась. Таню? Тань? Тань, я тебе всюди шукаю. Марія Антонівна, вам погано? Тань. Що з тобою, Таню? О, Господи. Чому почалась кровотеча? Може, плацента відшарувалася. Сподіваюся, це не розрив матки. Я ж просив тебе контролювати стан пацієнтки. Ти невірно розрахувала інтенсивність подачі окситоцину. Тому ускладнення. Зараз треба врятувати жінку і дитину. Розбиратись будемо потім. Якщо ми замахнулися на ціле відділення, то нам потрібні будуть додаткові аналізатори на визначення ВІЛ, гепатитів, біохімічних показників крові, груп та резус. Так, є апарати для забору тромбоцитів і стерилізатори для інструментів, консерванти. Я розумію всі ці потреби. Будемо обговорювати питання з фінансуванням на усе це. У вас все нормально? Якщо чесно, ні, не дуже. Але я зараз не готовий говорити про це. Михайло, стануть проблеми. Що сталося? Де вона? Ну все, три життєздатних ембріони в матці, я вас вітаю. Тепер спокій і тиша. Побудете у нас під наглядом до завтра, якщо все нормально, завтра відпустимо додому. Дякую. Зараз повільно потихеньку спускайтесь і будемо їхати у палату у кріслі. А можливо, це той дзвінок, якого я дуже чекаю? Зараз я подам. Алло? Це Наталія Сергіївна Черняк? Так, це я. Це я, Богдан Петрович. Ми з вами попередньо домовлялись зідзвонитись щодо співбесіди на посаду психолога. Ви зможете завтра до нас приїхати? Звичайно. Є нюанс. Я зараз в лікарні, обіцяють завтра мене відпустити. Якщо раптом затримують, я вас попереджу. Домовились. Тоді завтра контрольний зідзвон. Якщо все нормально, скидаю адресу і зустрічаю. Дякую. Я дуже зацікавлена в цій вакансії. Наберу вас завтра обов'язково, як тільки поговорю з лікарем. До побачення. До завтра. Який чудовий сьогодні день. Все складається як найкраще. Так. Хлопчик. Mm-hmm.
Слабкий, з гіпоксією, але живий. Матка ціла, видаляємо плаценту і починаємо шити маму. А з тобою ми потім поговоримо. Як ти могла залишити її саму? Я попросив побути з нею. Мене покликали до пацієнтки, я чергую сьогодні. Таня пообіцяла, що почекає мене в кабінеті. Звідки я знаю, чому вона пішла? Бо вона дитина. Напевно, тебе довго не було. Мені прикро, що так сталося, але я не нянька. І я не винна, що Таня не послухалась. Я ж розраховував на твою допомогу. Так я й допомогла тобі, хоча й сама мала роботу. Я розумію твої емоції, але твої обвинувачення мене ображають. Мою дитину практично паралізувала, невідомо від чого. Ти справді розумієш мої емоції? І що ображаєшся на мене? М'язи повністю розслаблені, тонусу нема. Ймовірно, діє якийсь потужний мієролаксант. Аналіз крові все покаже. Можливо, Таня і Марія Антонівна з'їли або випили щось разом. У Марії Антонівни ці самі симптоми. Але що? Пиріжки? Чого вони такого могли випити або з'їсти? Це ж не якесь харчове отруєння, це щось інше. Добре, що дихальна функція в нормі. Тому все буде добре. Михайло Іванович, я вже знаю, що сталося. Чим я можу допомогти? А ти розповідала про якісь чарівні цукерки, якими тебе пригостила пацієнтка. Так, от медики з канабідіолом. Христя, а що за кипиш? Що сталося? Марія Антонівні погано, і доньці Гончара теж. Симптоми однакові, їх ніби паралізувало, рухатись не можуть зовсім. Мені терміново треба в палату, дещо перевірити. Коли я їхала на підсадку, банка була майже повна. Хто міг взяти з банки цукерки? Навіть якщо хтось взяв, хіба вам шкода, це ж просто цукерки, звичайні ведмедики. Ні, це не звичайні ведмедики. І всі ті симптоми, про які казала ваша колега, коли людину майже паралізувало, можуть бути спричинені саме цими цукерками. Якщо їх хтось з'їсть надто багато. Інтенсивність подачі окситоцину – ось головна причина ускладнень. Нам пощастило, що матку не розірвало. І дитина народилася без неврологічних патологій. В тебе була проста і чітка задача – слідкувати за станом вагітної. Ти не впоралася. Зате ти чудово впорався із демонстрацією, хто тут головний. Неважливо, що відбулося насправді, ти ж так все знаєш. Послухай, цього разу нам вдалося врятувати і маму, і дитину. Але якщо ти облажаєшся ще раз, ми можемо просто не встигнути. Пацієнтка після операції утягнулася. Хочу поговорити з лікарем. Ну, іди. Ти ж у нас рятівник, світило, той, хто все знає і ніколи не помиляється. Як же ти мене бісиш? Ні, ми підемо разом, тому що це і твоя відповідальність. Мені пацієнтка запропонувала кілька цих ведмедиків. Сказала, що сама їх вживає, що вона може допомогти. Мені було так боляче, що я була готова що завгодно спробувати. Мені допомогло. Я розповіла Марії Антонівні. Думаєте, це від цих ведмедиків? Подібна дія дуже сильного мієролаксанту. Цілком може бути дія канабідіолу. У великій кількості. Марія Антонівна теж скаржилась на сильний біль, просила знеболюючи. Я сказав, що після наради спробую допомогти. Може, ця пацієнтка її пригостила ведмедикам? Але чому у великій кількості, як вона додумалась дати цукерки з канабідіолом Тані? Не знаю. Мені вона сказала, що багато їх не можна. Ця банка була майже повна. Зараз немає половини. Поки я була на підсадці, хтось забрав. Алло. Зрозумів. У лабораторії перевірили кров Марії Антонівни і Тані. Вміст канабідіолу підтверджено. А у вас з аналізами все добре, тільки глюкоза в крові трохи підвищена. Як мігрень прийшла? Прийшла. Ну, як нейтралізувати канабідіол, ви і без мене знаєте. Звичайно, знаємо. А ви зараз поясните директору нашого центру, як ви додумались принести сюди і пропонувати усім,
цукерки з канабідіолом направо і наліво. Мені чоловік подзвонив. Він у відпустку приїжджає. Відпустив лише на кілька днів на пологи. Ось я подумала, що якщо підкручу цю стимуляцію... Чекайте, ви самостійно збільшили інтенсивність подачі препарату? Ну так. Прокрутила коліщатку на крапельці. Ну, щоб швидше народити. Ви розумієте, що ви могли загинути? Могла загинути ваша дитина. Надмірна стимуляція може мати дуже небезпечні ускладнення. Звідки я знала? Ви мені про це нічого не казали. Так, вибачте, я мала вас попередити. Тепер ви мене точно додому сьогодні не відпустите, після операції. Не відпустимо. Ви будете у нас під наглядом мінімум 3 дні. Але ж я хотіла побачити з чоловіком. Показати йому нашого синочка. Ми не бачились майже 5 місяців. А ваш чоловік може приїхати сюди і побути з вами і сином у палаті. Ми поставимо вам додаткове ліжко, якщо наш начмет не проти. Начмет не проти. Дякую вам велике. Ви розумієте, що моя донька, як мінімум, сильно налякалась? Невідомо, чим взагалі це могло закінчитись. Але все добре закінчилось. А за донькою вам варто краще дивитись. Не переводьте тему. Як взагалі можна було додуматись взяти з собою ці цукерки до лікарні? А що тут такого? Вони не заборонені, це не наркотик і не лікарський препарат. Я сама їх вживаю і маю повне право носити із собою. Чекайте, ваш голос мені знайомий. Ви часом не Наталія Сергіївна, з якою ми сьогодні розмовляли по телефону? А ви Богдан Карпенко? Так це у нас з вами завтра співбесіда? Яка співбесіда? Наталя Сергіївна буде працювати у нас психологом. Замість Лілії Леонідівни. У мене медична освіта. Я клінічний психолог. Плюс психотерапевтичне навчання. Я допоможу вам впоратися з тривожністю. До такого психолога я точно ніколи не піду. По-перше, ваша працівниця полізла до моїх речей, взяла цукерки, потім мало не отруїла себе і дитину. У чому моя вина? Чудово. Всі психологи завжди ні в чому не винні. Таке враження, що вас цьому вчать на ваших всіх курсах. Це я винна. Взяла у пацієнтки з палати цих ведмедиків. Соромно. Просто все так боліло. Сил терпіти не було. А я думала, що ці ведмедики допоможуть мені не сумувати і вилікують нерви. А які ж в тебе ще нерви? Марія Антонівна, Тані сумує за Оленою Петрівною. А, ну тоді не знаю, чи ведмедики допоможуть. Хоч мені справді стало легше. Біль майже пройшов. Але коли все тіло стало наче паралізоване, було дуже страшно. Все розумію, а рухатись не можу. І покликати на допомогу не можу. Мені не було страшно. Це все як у вісні, коли не можеш прокинутись. Але тато твій дуже злякався. Він дуже тебе любить. Добре, що все добре закінчилось. Але більше ніколи не бери ліків без дозволу лікаря. І жодних цукерок, походження яких тобі невідомо, не їсти. Добре? Тато! Таня, донечка! Тато, не свари мене, будь ласка. Я пообіцяла Оксані Васильівні, що почекаю її у кабінеті, але мені стало нудно, і я пішла до Марії Антонівни. Ми з тобою потім поговоримо вдома. Оксана! Оксана Васильівна, можна на кілька слів? Відпочивай. Вибач, дарма я тебе обвинувачу. Ти справді намагалась допомогти, хоча у тебе теж робота. Як і у мене. Ти не могла знати про ці жалейки з канабідіолом. Страх за дитину – один з найсильніших. Я розумію, ти не контролював свої емоції, коли сварився зі мною. Я рада, що Таня вже краще. Але тобі варто нарешті поговорити з нею про Олену.
До чого тут алергія? Таня з'їла цукерок, тому що хотіла полікувати свій душевний біль. Вона сумує за Олену. Навіть намалювала вас всіх разом. Як сім'ю. Море сумно, граєш роль, що все гаразд, обертаєш слова на жаль, але ніякий пластир біль не замаскує, не замаскує. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі, дарма я на тебе наїхав. Ти невинна, і я визнаю свою помилку. Просто останнім часом я на нервах. Іноді я зриваюсь на людей. Я знаю про твої особисті проблеми, що у тебе не склалося з дівчиною. Але знаєш, не у тебе одного проблеми. І люди бувають вразливими, навіть якщо цього не показують. Так, але ж я вибачився. І що? Мені від цього має стати легше? Та міг би вже нічого не казати. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Я знаю в тобі кожну відкриту рану. Собою їх перев'яжу, щоб всі болі зникали. Я знаю в тобі кожну відкриту рану, я залікую всі, щоб ти не пам'ятала. Алло? Я би хотіла записатись на аналізи ІКТ. Добре, дякую, буду.